Мы не контролируем эффективность директора предприятия. Его контролирует наблюдательный совет. Наблюдательные советы независимы, мы их тоже не контролируем. В итоге получается, что государство никаким образом вообще не контролирует деятельность предприятий. Маніпуляція. Членів наглядових рад призначає та звільняє уряд і таким чином здійснює контроль над держпідприємствами. До того ж, уряд встановлює частку прибутку, яку ДП відраховують до бюджету. Незалежні наглядові ради контролюють, щоб менеджмент держпідприємств діє в інтересах держави, а не окремих осіб. В цьому меморандумі є список стратегічних підприємств України, які вимагають під час кризи, під час епідемії, коли не варта ця власність нічого, просто її розпродати через іноземних радників. Неправда. У тексті меморандуму з МВФ передбачена приватизація 5 великих державних підприємств на кінець 2020-го, середину 2021-го року. Але це ті підприємства, підготовку до приватизації яких почали вже давно. Приватизація проходитиме через систему ProZorro, а радники допоможуть встановити початкову ціну аукціону. Следующее. Налоги. Поднять налоги. Ну вы МВФ, вы даете стране деньги. Почему вы требуете, чтобы она убила своих граждан, которые сегодня не платят налоги? Неправда. У меморандумі з МВФ підвищення податків для населення не передбачено. Підвищуються акцизи на тютюнові вироби, що знизить тютюнопаління, а також на видобуток залізної руди.